У Тернополі попрощалися з 34-річним захисником Миколою Микитюком. Він служив в силах спеціального призначення. Про це повідомив протоієрей Володимир Зубілевич. Сили спеціальних операцій простих людей не беруть. І не просто, що була фізична підготовка, а був глибокий моральний дух, переконання того, що дійсно він робить свою справу правильно. Після панахиди у домі печалі процесія з тілом Миколи Микитюка пішла до Миколинецького кладовища. Там захисника поховали з військовими почестями. Микола Микитюк вступив до лав сил спеціальних операцій після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Був кавалером ордена за мужність 3-го ступеня. Про це розповів заступник командира підрозділу, в якому служив Микола. Своє ім'я і прізвище чоловік попросив не називати. Він розповів, що разом з Миколою Микитюком планували і виконували бойові операції на різних напрямках фронту. Як розповів побратим загиблого, Микола Микитюк загинув 1 червня під час виконання бойового завдання. Коли командир його групи отримав поранення, він відходив, він зайняв його місце і продовжував вести бій вже на його місце. Це говорить про високий рівень професіоналізму і готовності боротись і битись за ідеї і за ідеали, за якими він жив. Микола Микитюк був одружений, мав 2 дітей. Загиблий обрав собі позивний на честь сина. І завжди, коли ми в спілкуванні з ним, він говорив, що сім'я для нього найцінніше, що в нього є. І тому він взяв псевдо, позивний, саме його сина Макар. І це показує його відношення до родини і за що він бився. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.